Привіт, друзі! В мене з'явився новий пристрій. Ось такий геймпад. Це мій, до речі, перший геймпад. Раніше ніколи не користувався. Здебільшого я грав тільки за своєю мишею та клавіатурою. Ну, звик я до звичайного ПК. В принципі, нічого не змінилося з ПК, тільки ось тепер новий контролер. Брат сказав, що найкраще буде почати освоювати геймпад через гру Elden Ring. Тут я зможу і трошки відпочити, релаксанути, отримати задоволення і, відповідно, розвинути навички користування даним девайсом. Ну що ж, в мене тут у грі тільки єдиний мод стоїть на українську мову. Більш нічого такого немає. Я вже пару годин награв для того, щоб хоч трошки вміти грати. І зараз спробую пояснити і показати, що я думаю про гру, що я думаю про управління і як я це уявляю, чи буду я грати в такі ігри надалі. Давайте почнемо з вибору героя. Я хардкорщик, тому, в принципі, як казав класик, треба бути шпіоном, читати книжки і тренувати любиму обізяну. Ну, ось я бачу, є на вибір обізяна з дубинкою. Ось ми цю обізяну і обираємо. Так, я тут зробив попереднього, тому, в принципі, вже готовий вид. Напишемо себе. Є. І завершити. Я не знаю, на що починати грати не першим рівнем. На що з початку гри тобі давати 8-й, там 7-й, причому там і 10-й є рівень. Трошки мені, наприклад, не зрозуміло, для чого робити рівні, якщо ти починаєш не з першого. Я трошки вже приловчився управляти. Єдине, що проблема в мене ще нормально управляти камерою, ще, мабуть, не навчився, тому вибачайте. Якщо чесно, я спочатку думав, що в грі буде дуже багатько різних, скажімо так, там, озброєнь чи одягу, і коли я реально годину бігав в одних трусах, я трошки прозрів, тому що було несподівано. Початок гри, так. Управління є. Трошки незвично, що багато пунктів позначено на одну ту саму. На одну і ту саму клавішу. Але все одно. В принципі, нормально. Да, гра починається доволі незрозуміло. На пустому рівні тобі дають якогось боса, якого, я так розумію, може і можна перемогти, якщо ти там супер-мега гравець у цю гру. Я не знаю, що там буде, але здебільшого воно розраховано, мабуть, на те, що цього боса перемогти не можна, і тебе все одно відкидують назад. Повідомлення на землі, яку він читає п'ятами. От стоїть і п'ятками читає повідомлення. Всі казали, що це гра просто там, я не знаю,
якась супер-бупер-гіпер. Чесно скажу, я трошки не зрозумів, що тут такого прям супер-бупер, тому що фізики немає, нічого немає, анімації нормальної немає, нормальних NPC тут немає. Ось, наприклад, дух, з яким ти говориш, в нього найпримітивніша, він навіть там не рухається, тільки там щось там челюстю водить, все. Це максимум, що ми змогли зробити. Ну, не знаю. В мене такі двоякі почуття, тому я скажу, що поки я не награв, мабуть, стільки, щоб сказати, чи хороша, чи погана ця гра. Ну, зараз будемо бігати, трошки пропустимо час. До речі, ось перший ворог. Я вже навчився робити отак. Підходиш так. Бам! Критна атака великою дубиною. А ще отак робити. В принципі, весь білд побудований на тому, що можна блокувати. Ну, в принципі, це реально тільки якщо є щит. Можна атакувати, можна сильно атакувати, можна атакувати у стрибку, а також ще ухильнутися. Отак. І, до речі, щоб ще можна підскочити та присісти. І все це можна зробити від того, щоб по тобі попали. Тобто, якщо на тебе хтось замахується, можна або відстрибнути, або блокувати. Або краще просто бахнути, да і все. Отак. І все. В принципі, бойовка доволі примітивна, нічого такого складного немає. Єдине, що просто тут треба мати 10 щупалець, щоб одразу використовувати підкати, перепідкати у стрибці з тройним проворотом і атакою з 4 сторін. А так, в принципі, нічого складного. Ось підійшли до місцевого боса навчання. Тут буде епічна битва. Знов таки користуючись основною тактикою. Бац-бац-бац-бац, і ти виграв. Коротше, оця моя любима обізяна, в принципі, доволі непогано складена. Я не знаю, чому там треба вибирати зразу 10 рівень, чи якось навіть більше. Тут, в принципі, ось ця обізяна з палкою непогано справляється навіть з маленькими такими босами. Єдине, я не розумію, як ось це отримати. Там десь є прохід, я так розумію. Якось можна залізти, але не зрозуміло як. І чому так темно? Ну окей. Я думаю, потім буде зрозуміліше. Ну, пішли на вулицю. Тут якісь красиві такі деревця. Стильно виглядає гра так. Але оці переходи, там, відкриття дверей такі епічні. Нащо вони? Я розумію, що це підвантаження, в принципі. Щоб не було режиму Bethesda, коли після кожної кімнати в тебе підвантаження, завантаження, завантаження і тому подібне. Але все от. Пальці якісь, все інше. Підйомничок, кнопочки на підйомничках. І тут ми виходимо з укриття у Fallout. Так.
Тут нічого більше нема. І виходимо в красиве таке красиве місце. Да, тут он дерево, замогилля, красива локація. Ось там дядько на коні, він всіх новачків у цій грі вітає та розповідає про те, як тут все влаштовано. Тому рекомендую відразу говорити не з цим персонажем NPC, а от з цим. Це найкращий NPC, який тут може бути, в принципі. Дякую розробникам, в них є і, скажімо так, можливості для мотивації нових гравців. Там он пташки, їх можна побити. Так. Ну і почнемо свій... Ага, ну да, побив. Почнемо свій шлях з безумного просто грінду. Бо грінд — це основа цієї гри, я це зрозумів. Тут треба гріндити і дуже багато це робити. Вбивати різних створінь, забирати, отримувати за це якісь монетки. З цих монеток потім покращувати собі рівень, купувати щось, чи я так розумію, що тут краще знаходити саме. І так далі. Да, управління, чесно скажу, цікаве. Тому подивимось. Ну що ж, кроваву мавпочку посилають далі. Але я розумію, що треба гріндити, тому що з кожним, буквально там кожні 10 метрів гра поскладнюється доволі більш складнішими NPC. Якщо зараз можна трошки поохотитися на оцих звірів, баранчиків, інших звірів, то вже стражники доволі складніші. Тому поїхали далі. Боже, поможи. Угу. Да. Це мені тут пояснили, що на початку гри є доволі сильні супротивники. І до них краще не повертатися. Спиною, дупою чи чимось іншим. Бо вони великі і страшні. І постійно буде випадати всі ці монетки. Їх треба максимально швидко витрачати. Тобто побив всяких там звірів, монстрів, супротивників. І пішов їх витрачати. На початку хоча б щось треба купити, там якісь артефакти максимально, щоб хоч щось з'явилося, чи одяг, наприклад. А потім подивимося. Монетки отримали. Золоту руну. Це, наскільки я пам'ятаю, така комплексна монетка, яка вартує зразу там 100 чи 200 монеток. І вона, до речі, не випадає, тому що це предмет. Що цікаво, предмети саме не випадають. Випадають тільки монетки ці. Типу монетки душі чи щось таке інше. І постійно потрібно їх буде або підбирати, або заробляти знову. Це, мабуть, перша гра, де будеш збирати золотисті екскременти. Ну, серйозно, да? От з них що, я не сподіваюся, не їжу робити треба, ну, бо я там бачив якісь доволі
цікаві види м'яса, типу якась біла плоть, щось таке страшне. Ошийок черепахи. Ну, дуже смачно, мабуть, це точно їжа. Ошийок черепахи. Нащо стільки видів м'яса, причому з однієї тієї самої тварини. Якщо чесно, ну ось я там вже пошукав, і в мене вже є печінка, окей, допустимо, ошийок черепахи. Ну тобто в черепасі тільки шию можна жерти. Шматок м'яса, ну окей, зрозуміло. Ну, золотисті екскременти це клас, це прям топ. Тонкі кістки зрозуміло, махове перо зрозуміло, всякі там квіточки, це зрозуміло, горобина, окей. Причому просто так їсти не можна, треба зробити якесь вже блюдо, і після цього їсти. Як я зрозумів, там блюдо доволі кожне складно зробити, тому що там по 3, 4, 5 інгредієнтів. І я не знаю, як там потрібно адово гріндити, щоб усе це було в достатній кількості. Обізяна асасин. Знаєте, я звик, що позаду можна так напасти там з кінжалом, чимось таким. Але такі удари битою – це щось новеньке, якщо чесно. Зла страшна обіцянка. Ні, в печеру я, мабуть, не піду, чи піти, чи не піти. Що тут у нас? Ага, тут є. Оце щось, якась благодать. Я не знаю, хто тут на благодав. Але екскременти це не моє точно. І кожного разу, коли ми просто відпочили, щоб першочергово для того, щоб поповнити собі кількість хілок. Повністю всі NPC з'являються знову. Навіть якщо це доволі такі так великі там міні-боси, чи як, я не знаю, хто, але там тут доволі величенькі творіння, якщо їх навіть вбити, після такого відпочинку короткого, ну, вони всі відновлюються. І знову йди, вбивай їх всіх. Я не розумію, він впав. Перша атака після того, як він впав, не проходить. Ну, типу, чому не можна повалити на землю і відразу ж тут же добити? Ой. Не те натиснув. Ну, коротше, поїхали далі так гріндити. Ну, а тут трошки штурмуємо вже ворота якісь. Тут є доволі злі і страшні. Ось цей злий і страшний персонаж. І я від нього тікаю, бо ну його нафіг. Якщо ж жити не хочемо, то можемо з ним трошки подратися, але я не рекомендую. В нього красиві такі лати, і на початку він взагалі майже безсмертний для нас. Ой-ой-ой. Ну да. Тут і так можна. Просто впасти в яму. Бо дуже погано вмію користуватися камерою. Так, воно так працює.
поїхали забирати свої монетки назад. Ну що ж, штурм. Руїн. Варіант 2. Ну, я був дуже далеко від нього, в 4-5 метрах, тому він точно мене не бачив. Цікаво, якщо лупанути в голову йому стрілою, він теж буде так ходити і казати, що, мабуть, нічого не було. Ой-ой-ой-ой. Напали відразу двоє. Це дуже-дуже-дуже-дуже погано. Відбігаємо. І вони, я думаю, відступлять. Вони не люблять довго ганятися за тобою. Вони повертаються на ту рутинну ходьбу, як вони ходили до того, як ви прийшли. До речі, я пробував їх атакувати з мечем. В них, мабуть, захист від спеціальних видів атаки, тому бита доволі непогано пробиває, наприклад, броньованих персонажів. А так як видів пошкоджень доволі багато, в принципі, тут треба мати кілька видів озброєнь для того, щоб протистояти різним видам ворогів. Ось ми зайшли в якусь руїну. Чому не можу відчинити? А, в присяді, бо він не може відчиняти двері. Треба вставати. О, тут є цілий вогник. Точильний камінь дали. І штурмовий тупіт. Точильний ніж. Це щось там про покращення зброї. Я думаю, я биту не буду покращувати, бо вона реально ніяка. Ось трубача треба вирубити відразу, мабуть. О, в мене новий предмет є. Перчаточки. Спорядження. Да, 2 штуки навіть. В мене прямо вже не гола обізяна, в мене гола обізяна в перчаточках. Рукавички рулять. Та ну вже просто, ну, боєць першокласний. А якісь там шкарпетки хоча б, чи тапочки дали б. Було б теж непогано, чи чим дубцю прикрити, бо вже якось перед людьми невдобно. Ну, поїхали гріндить далі, поки всіх не винесемо. І ось в мене з'явився перший меч. Тепер я можу міняти отак і отак. Він трошки краще битий, але не набагато. В принципі, нічого такого, прямий меч присяги.
Трошки більше шкоди фізичної. І критична трошки більша. Бонус від подказників, я так розумію, що бонус менший, тому що від сили та спритності Д, а убити це від сили. Ну і, мабуть, одне С більше, ніж 2 від Д. Я не розумію, як це взагалі працює, але, ну, допустимо. Але все одно в нього трошки більша шкода. Хоча я думаю, що вид атаки на даних персонажів краще, мабуть, бита. Ну, зараз подивимося, як буде справлятися бита на відміну від меча. І хоч хтось би сказав, що ось тут можна щось збирати. Я ледь побачив, що це взагалі великий меч присяги. Угу. Що тут взагалі... Ага, тут треба сили багато. Є якась зброя, що тут треба десь шукати, що тут воно десь щось відкривається. Ніякої підказки немає. Зазвичай тут все, що можна підібрати, горить якимось там маленьким полум'ям чи ще чимось. А ось ці карети, ну, взагалі ніяк не позначені, що це якісь предмети, які можна використати, що це якісь скрині. Ну, в принципі, ззаду вбиває з першого разу, тому, мабуть, все ж таки меч краще, ніж бита. Але все одно для того злого дядьки ще я замалий для того, щоб його атакувати. Ну і тут якийсь суператака. А, ось так. Так. Ну, подивимося. Тут я трошки не зрозумів. Окей, з'являється NPC, щось пропонує, тут є варіанти. Погодитись, відмовитись. Я так розумію, що якщо відмовитись, ти не отримуєш коня. Скажіть, будь ласка, тут якось іншим методом можна отримати броню? Не від цієї меліни? Бо якось трошки незрозуміло. Ну, взагалі-то я, якщо чесно, я б краще відмовився, коли приходить якась невідома одноока дівчина і каже: я пропоную угоду, я буду твоєю рабинею і тебе тут в дубку цілувати, прокачувати і допомагати. І на тобі коня. Ну, знаєте, це виглядає якось трошки стрьомно. Offering guidance and aid to the tarnished. But you, I am afraid, are maidenless. I can play the role of maiden, turning runes into strength to aid you in your search Фізика for the просто Elden Ring. супер. Вона левітує на 10 сантиметрів від землі. Take me with you Ну окей. Допустимо. to the foot of the Супер Erd Tree. гра ААА класу за мільярди доларів. 100% повинна виглядати саме так. By grace. Another matter. I bequeath to you this ring. Апдейт. Буквально за першу годину вже є навіть прям спорядження, вже є одяг. Ну, без штанів, але все-таки в рукавичках і одягу. Це одяг. Це прям круто. Мені не потрібно світити голою дупою. Це вже клас. Стоп. Мені прям через ще кілька хвилин підкинули ще спорядження.
Або в мене сьогодні хороший день, або я навіть не знаю, ну прям. В мене тільки шолом залишився. Може ще виб'ю. У мене є з деревом та звіром накидка. І вже штанці. Та ну прям супер-бупер вже Рембо майже. Ну, пройшло доволі мало часу, але вже я отримав останній предмет, тобто зміг повністю одягнутися. Тепер я нічим не відрізняюсь від NPC. В мене вже є і зброя, в мене вже є одяг, тому, в принципі, ну, доволі можна грати. Всього-навсього 2 години грінду оцього поселення. Нічого страшного, нічого складного немає. Окей, подивимося далі. Але вже, мабуть, в іншому відео. Поки що в мене неоднозначні, скажімо так, думки про цю гру. Що ви думаєте? Розкажіть, поділіться, як ви перший раз грали в неї.